Маємо ще одну думку з приводу жеребкування. До студії «Футбол Ньюз» вітав головний тренер Донецького «Олімпіка» Роман Санжар. Пане Романе, мої вітання. Ось сьогодні 8-ї Ліги чемпіонів Шахтарю грати з Баварією. Чи це найважчий жереб, який міг бути? Возможно, но мы знаем, что у «Шахтера» цель как можно дальше пройти в Лиге чемпионов, и они каждый год о этой цели заявляют, поэтому «Шахтер» будет очень мотивирован, наверное, еще и потому, что «Бавария» на сегодняшний день – это очень сильный соперник, и до игры, наверное, они являются фаворитом, но та мотивация, то желание, с которым я уверен, что «Шахтер» выйдет на эту игру, это, наверное, большой козырь в рукаве «Шахтера». Плюс, наверное, на итог матча повлияет то, как команды проведут зимнее межсезонье. Дві наші команди вступали з Європи. Дніпру дістався Олімпіакос, Динамо, Генгам. Це сприятливий жереб для наших команд? Більш лагідний, так можна сказати? Я думаю, що достатньо. У всіх команд є шанси пройти далі. І, допустимо, Динамо на сьогоднішній день показує хороші результати, знаходиться на такому хорошому психологічному підйомі. І, знову-таки, как «Динамо» проведет зимнее межсезонье, во многом будет зависеть. Но на сегодняшний день все шансы у них есть. Если же говорить о Днепропетровском Днепре, то Мирон Маркевич заявил о том, что будет у них пополнение в клубе, их ряды пополнят ряд футболистов. И от того, какие это будут футболисты, как они вольются в игру команды, наверное, будет і, мабуть, і повлияє на ітоговий результат. Пане Романе, а от ви вже думали про вірогідність виступу Олімпіка в Єврокубках? Ну, я вважаю, що нам немножко рановато об этом говорити. Все-таки ті матчі невыразительные наші, які ми зіграли з нашими грандами, вони говорять о том, що на сьогоднішній день нам, наверное, рановато. Нам ще треба потрудитися, немножко обкататься в премьер-лиге. Если мы будем стабильно показывать те результаты, которые у нас были на протяжении первого круга, то в дальнейшем, я думаю, что разговаривать об этом будет можно. Свій час потрібен просто. Да, да. Далі продовжимо говорити з наставником Олімпіка вже про чемпіонат та клубні справи. Але спершу пропоную підсумок у цифрах для справжнього відкриття цього сезону. А саме такою стала команда Романа Санжара. На зимовий відпочинок Олімпік пішов четвертим у турнірці, учасником 1/8 фіналу Кубка України. Далі трохи скромніше. Футболісти забивають в середньому гол за гру і пропускають трохи менше двох. Середній вік команди майже 26 років. Вартість усіх футболістів за оцінкою сайту «Трансфермаркет» найнижча серед усіх клубів української прем'єр-ліги – 7 800 000 євро. Пане Романе, ну ще влітку до старту в прем'єр-лізі. Ви були такі думки, що закінчити першу частину ви зможете на четвертій позиції турнірної таблиці? Ну, наверное, ми не предполагали о том, що нам так удачно для нас сложиться перший круг. Почему? Потому что мы не понимали и не понимали вес соперников. Мы практически не играли даже на сборах с командами премьер-лиги. И поэтому мы не понимали, насколько сложными будут эти матчи. Вот. Тим не менш, найсміливіше ваше мрії щодо турнірного положення після першої частини чемпіонату? Ну, задача була поставлена у нас не вилетіти, задержатися в прем'єр-лігі. Ну, и в принципе, я считаю, что мы с этой задачей удачно справились, но задача была именно такая – обкататься и вкатиться в чемпионат. Перший матч був проти Чорноморця, завершився він розгромною поразкою. Які були думки після цього? Це так прем'єр-ліга? Ну, естественно, було волнення і у ребят, і у нас, у тренерського штабу. Но пересмотрев внимательно эту игру, мы увидели, что содержание игры было на достаточно хорошем уровне. Мы проиграли просто в ряде эпизодов, и соперник нас наказал. Забили гол со штрафного, с углового, из пенальти, поэтому поражение получилось, скажем так, таким разгромным. Но
само содержання ігри говорило о том, що у нас не все так плохо. А вже змінилось тоді після першого матчу уявлення про чемпіонат, власне? Естественно, мы понимали то, насколько сильны соперники, что мы не можем ошибаться в игре, потому что за каждую малейшую оплошность нас могут наказать. И тот опыт, который мы получили уже в первой игре, мы попытались использовать в последующих матчах. Це не лише дебют Олімпіка в прем'єр-лізі, це також ваш дебют тренерський в прем'єр-лізі. Ваше уявлення щодо тренерської роботи змінилось вже на цей час? Порівнюючи з першою лігою. Ничего не поменялось. Возможно, больше психологической нагрузки, еще больше ответственность возросла перед болельщиками, перед клубом, перед самим собой. А так, в принципе, все осталось так же, так, как и было. Ну, власне, Олімпік вважається домашньою командою. Домашнім для Олімпіка став київський стадіон імені Банікова. І оскільки лише номінально можна назвати його рідними стінами, від цього результати команди на цій арені набувають іще більшої ваги. Донечани за виступами вдома поки поступаються лише «Динамо» і ділять другу-третю сходинку з «Шахтарем». 5 перемог, нічия з «Ворскла» і поразка від «Шахтаря». Пане Романе, з чим пов'язати таку впевнену гру власне, на стадіоні імені Банникова? Я не знаю, можливо, це якесь стечення обстоятельств. В принципі, мы стараемся играть везде на победу, всегда на любой матч настраиваемся только на победу. Ну а то, что, скажем так, на стадионе Банникова у нас такие положительные результаты, ну не знаю, возможно. Став він рідним для вас? Я думаю, конечно. Як взагалі команда себе почуває у Києві? У нас все нормально, мы приехали, разместились, все ребята сняли квартиры, перевезли сюда все семьи. Тренировочные поля, на которых мы готовимся к играм, находятся в хорошем состоянии. Поэтому все для того, чтобы расти, прогрессировать и двигаться дальше, у нас есть. Тобто не дуже вплинув фактор вимушеного переїзду команди до Києва? Я считаю, что этот адаптационный период мы прошли успешно, и нам на сегодняшний день ничего не влияет для достижения нормальных, хороших результатов. Олімпік – це не лише команда-сенсація, поточна прем'єр-ліга – команда, яка має свою родзинку у вигляді граючого президента. Наскільки Владислав Гельзін зумів, так би мовити, упіймати ритм прем'єр-ліги? Ну, ви бачите, він забиває голи, не тільки участвує в матчах, не тільки виходить на заміну, а ще й приносить побіди команді. Плюс завжди з виходом його на футбольне поле ребята чувствуют и моральную поддержку, и внутреннюю. Вот. Плюс, находясь внутри команды, Владислав Григорьевич всегда знает, что происходит, чувствует это. И это мне очень сильно помогает, потому что мы не тратим особого времени на разговоры, на обсуждение каких-либо тем. Тобто ви вважаєте, що футболісти себе комфортно почувають на полі поруч з Владиславом Гельзіним, субординацією ніякої, там все в порядку в цьому плані? Все в порядку, це вже відроблено годами, ніякої дистанції на футбольному полі немає, всі футболісти, і Владислав Григорьович, виходячи на футбольне поле, веде себе не як президент, а як такий же, як і всі футболісти. Поэтому с этим все в порядке. Вы, как тренер, оцените физическую форму президента на початку премьер-лиги и ближе до конца первой части сезона? Я считаю, что к концу Владислав Григорьевич набрал достаточно хорошую форму, но я уверен, что он может еще больше, он может еще лучше. Я понимаю, что график его работы влияет на его тренировочные занятия, на его состояние, но я уверен, что он может еще больше. Тобто, він повний матч проведе тепер не тільки в Кубку, а в чемпіонаті будете довіряти йому? Возможно. Все буде, опять-таки, будемо смотреть на його состояние, на состояние фізичного ребят, і, опять-таки, будемо відталкиватися від того суперника, з яким будемо участвувати. Зрозуміло, що ви з президентом в постійному спілкуванні вже підбивали підсумки першої частини сезону? Та я думаю, що как бы, наше турнірне положення, ми особого розговору не було, але то турнірне положення, на якому ми знаходимося, всі роботи удовлетворені,
скажем так, друг друга все похвалили за хорошую работу, но конкретных еще каких-то разговоров у нас не было. Ну а як же Єврокубки цей аспект? Ну, Єврокубки, я как бы считаю, что на эту тему нам разговаривать на сегодняшний день еще рановато. Тож Єврокубки – це бажана перспектива. Повернемось до справ чемпіонату. Команда на четвертому місці, але при цьому має різницю м'ячів мінус 12. Вас це не дивує? Це рівень аутсайдерів фактично, але ви на четвертому місці. Я не скажу, що мене це удивляє, але мені це, звісно, не подобається. Чому? Тому що ми огромное количество мячей пропустили практически вот в четырех матчах с лидерами нашего чемпионата. И то, что мы так разгромно проиграли, естественно, это нам не нравится. Но мы постараемся сделать выводы, чтобы уже в последующих наших встречах учесть этот опыт и как минимум не проиграть. А який з цих розгромних матчів найгіршим ви вважаєте? Я считаю, что мы очень невыразительно сыграли с Луцкой Волынью и с Донецким Шахтером. Я считаю, что в этих играх мы не только потому, что мы крупно проиграли, у нас вообще ничего не получалось ни в оборонительных действиях, ни в атакующих. Плюс мы не были конкретно внутренне готовы к этим матчам. Мы не смогли накопить эмоции. И уже практически до игры я видел, что команда не находится в своем оптимальном состоянии. А в играх с такими соперниками футболисты должны быть готовы внутренне, у них должны гореть глаза. Причина? Чому так відбулось? Ну, наверное, причина потому, что, наверное, нашей команде, как никакой, приходится тратить очень много сил и очень много эмоций. І а ви емоційний от... тренер? На горіх їм дістається після таких поразок розгромних? Естественно. Естественно, достається. І от емоції – це саме головне. Ми, проведя 2-3 хороших матча і опустошив себе, просто у нас, як правило, 3-4 матч получався провальний. От. Поэтому, наверное, ми ще не в состоянии, пока не можем пройти дистанцию. Стабильности не вистачає. Все равно нам не хватает стабильности, да. Над этим постараемся в будущем работать, но я считаю, что главная причина – это недостатка вот эмоций и настроя на соперников, тем более на таких. Є над чим працювати. В команді два легіонери – це Моха, Шериф. Наскільки вони важливі для команди? Вони, ви казали, то бувають лідерами команди, буває той же Шериф. Не можна влаштуватись на гру. Да, Шериф, я считаю, что они действительно, особенно в конце круга, стали действительно лидерами команды. Но если Моха более ровно выступил в концовке, то... Он даже выклик в молодежную сборную року отримав. Да, поэтому и получил приглашение. Аиса, он такой очень эмоциональный человек, и его игра зависит напрямую от его эмоций. На самом деле он не очень большие перспективы, он очень талантливый парень, но если он, опять-таки, не настроен, если у него что-то происходит в семье, ему позвонили с Нигерии, он просто может отходить игру пешком, и ты ему что ни говори, уже его завести практически невозможно. Мабуть, с ним найбільше индивидуальных розмов, так? Налаштовувати его постійно. Мы очень много общаемся и смотрим вместе видео, когда он может, и когда он бежит, или когда он ходит по полю, когда надо обороняться, участвовать в коллективных действиях. Иса ходит пешком. Поэтому мы с ним очень много разговариваем, и я считаю, что он перспективный парень. Если он прислушается к тому, что говорю я, у него большое будущее. То, что они перспективные, уже пометили, принаймні, журналисты. Можливо, есть до них интерес с боку якихось клубов? Ну, пока никто конкретных интересов не проявляет. Я знаю, что в клуб пока что предложений по ним никаких не поступало. Попри те, що лідерами Олімпіка журналісти називають Моху та Шерифа, є Романа Санджара і свій джокер Ігор Семенина. Нападник виходив на поле лише у 7 поєдинках, загалом провів 312 хвилин у чемпіонаті. Проте за цей час встиг забити 3 голи, двічі виходивши на заміни і віддати результативний пас. Виручає Ігор Семенина? Ну, я вважаю, що він допоміг, тим більше в кінцівці, коли хлопці
те ребята, которые сыграли основное количество матчей, основное количество времени провели на футбольном поле, уже морально подвыдохлись уже к концовке. Игорь, те шансы, которые ему предоставились, он вышел и не просто отбыл номер, а за счет своих эмоций, за счет своего огромного желания и мастерства он доказал, что он тоже может играть и достойно играть в основном составе и готов составить конкуренцию тому же Ісі. Тобто кількість матчів зростатиме в нього. Давайте вже так підбивати трохи підсумки. Зараз відпустка. Ну, ви, мабуть, напевно, міркуєте над майбутніми трансферами команди, аби підсилити Олімпік. Естественно, ми, це, мабуть, головна наша задача. Ми повинні качественно провести збори. Тобто є на олівці у вас вже? У нас є на карандаші ребята, яких мы хотели бы видеть у нас на просмотре. Это украинцы? Это и украинцы есть, и легионеры. Мы хотелось бы их посмотреть, как они будут смотреться у нас в команде, подойдут ли они нам, не подойдут. Опять-таки, но опять об этом говорить еще рано. Конкретных переговоров еще не было. А какие позиции, прежде всего, треба підсилювати? Я считаю, что нам надо укрепить атакующую линию. То есть я хотел бы видеть нападающего, я хотел бы видеть креативных, крайних нападающих, крайних полузащитников. Коли відпускали футболістів у відпустку, які давали настанови? Може, ви говорили щодо зайвої ваги? Говорив о том, щоб всі відпочили від футболу, побули з сім'ями, поїхали куди-то відпочити і копили емоції, тому що нам предстоит большая робота впереді, а для этого надо сбросить этот весь груз, хорошо отдохнути, а затем трудиться. Сподіваємося, що так і буде. Без наслідків. Я дякую вам за розмову. Були раді вітати вас у нашій студії. Спасибо. А я нагадаю, в студії «Футбол Ньюз» завітав головний тренер Донецького «Олімпіка» Роман Санжар. Час новин на цьому вичерпано. Наступний випуск очікуйте в ефірі о 22:30. Переможного вам вівторка.